Доброго ранку. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 20 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці сталася дорожньо-транспортна пригода. За словами інспектора, люди не травмувалися, водій був тверезий. В обласному центрі поліцейські виявили двох нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. За ніч в обласному центрі службу 102 викликали 52 рази. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 31 випадок. Водії не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора, розмовляли за кермом та не пристібали ремені безпеки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Симчишина, народилося 9 дітей – 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 4 кг 150 грамів, найменша – 2 кг 800 грамів. Марш героїв до Дня Героїв Небесної Сотні пройде сьогодні у Хмельницькому. Про це повідомляє начальник управління організаційно-інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Ірина Бачинська. За її словами, марш розпочнеться о 16-й годині поруч з пам'ятником Ангела Скорботи. Учасники пройдуть вулицями Проскурівська, Подільська, Кам'янецька, Героїв Майдану до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Там відбудеться покладання квітів та панахида за загиблими учасниками Майдану. За словами Ірини Бачинської, у зв'язку з меморіальними заходами на центральних вулицях міста, де проходитиме колона, рух транспорту обмежить. Сьогодні у Хмельницькому покажуть монологи війни. У виставі про події російсько-української війни задіяні непрофесійні актори. Автор ідеї постановки – хмельничанин, доцент Київського національного університету культури і мистецтва Володимир Павловський, каже, ідея створення зародилася у Дніпрі завдяки його студенту, актору театру імені Шевченка, котрий брав участь у бойових діях на Сході та був поранений. За словами Володимира Павловського, разом вони вирішили відтворити на сцені тему цінностей, які допоможуть людям пережити воєнні часи. Перша постановка монологів була у Дніпрі. У Хмельницькому п'єса ставиться вперше. Я подумав, що це треба зробити тут. Це така патріотична проблема, яка йде від болі режисера. Це байдужість в суспільстві. Не всі живуть цією війною і цією бідою. Я вирішив тут поставити, в нашому Хмельницькому. Але це більш така масштабніша вже тема. Це будуть брати участь 5 воїнів і один волонтер. Прем'єра відбудеться у Хмельницькому міському будинку культури. Сьогодні о 18-й вхід вільний. До 22 лютого з 8 до 17 години на провулку Пилипчука в обласному центрі обмежать рух транспорту через омолодження дерев. Про це повідомили у комунальному підприємстві по зеленому будівництву та благоустрою міста. Обрізку дерев проводять на ділянці від вулиці Проскурівської до вулиці Шевченка, у зв'язку з чим рух транспорту на зазначеному відрізку тимчасово призупинять. Сьогодні, 20 лютого, з 9:30 до 21 години на всіх телеканалах Суспільного триватиме спеціальний ефір до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні, а інформаційні випуски змінять час свого виходу в ефір. Упродовж цього дня безперервна реклама на суспільних телеканалах UA1, UA-Культура, UA-Крим, а також в ефірі всіх телеканалів регіональних філій Суспільного, в тому числі «Поділля-Центр», виходитимуть студійні програми та включення із регіонів, столичних пам'ятних місць та з-за кордону, прямі трансляції офіційних заходів та документальні стрічки про трагічні дні 2014 року. Лише цього дня, під час проведення 12-годинного спецпроекту «День пам'яті Героїв Небесної Сотні», інформаційні випуски на нашому каналі змінять звичайний час свого виходу та з'являться в прямому ефірі о 13, 15 та 21 годині. Наш випуск на цьому завершено. Зустрінемося о 8:00.